Добрий день, з вами «Екологія успіху» і її ведучий Андрій Глухенький. І сьогодні ми поговоримо про здійснення мрій. Ми поговоримо про те, як українська команда на старих запорожцях, ви зараз дізнаєтесь, що це за автомобілі, прийме участь в ралі Монте-Карло. І, власне, представлю відразу своїх гостей. Роман Щипков, автогонщик, чемпіон України з автораллі 2000 року, чемпіон України з тюнінгу 2008 і 2010 років, бронзовий призер фіналу Чемпіонату Європи в категорії Racing Class Master 2008 року. Павло Данченко, автогонщик, підприємець, власник легендарного ЗАЗ Revolution, на якому неодноразово здобував призи у змаганнях з тюнінгу та звуку, Safety Car на Ялта Раллі, перший розряд з автоспорту. З нами в першу чергу це Роман Щипков, командир команди української. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. Ну і Павло Данченко, це пілот першого екіпажу. Вітаю. Доброго дня. Спочатку ось розкажіть, як виникла взагалі така ідея? Тому що до запорожців багато хто в українському суспільстві, я пам'ятаю масу анекдотів ще часів свого дитинства. Зараз їх навіть вже і немає, цих анекдотів, як правило. А ось ви зібрались на автомобілях, наскільки я розумію, 62-го та 70-го року, так, проробити цей шлях. Як така ідея виникла? Ну, по-перше, це унікальна подія в світі автомобільних перегонів. Є тільки дві знакових гонки. Це ралі Дакар і ралі Монте-Карло. Ралі Монте-Карло в 2021 році виконується 110 років. А ЗАЗ-965 з початку производства в цьому році виповнилося 60 років. Тому ми звернулись до поважного клубу, Королівський клуб Монте-Карло, Королівський клуб Монако. І написали їм порядка 10 листів, в яких ми розповіли о том, що в Україні є такий завод, був, по крайній мірі, який виробляв автомобілі з початку 60-х років. І нам відповіли, що не зважаючи на те, що автомобілі можуть приймати участь тільки ті, які брали участь в Монте-Карло, нас допустили. Роман трохи скромно все це подав. Він, я думаю, років 4-5, напевно, все це звертався. Були поставлені певні вимоги створення клубу, історії клубу. Все це було проведено. Велика робота в архівах. Виявилося, що в 1904 році був Київський клуб автомобілістів. Ціла історія знайшлась його. Ми відродили цей клуб, і от наш логотип, як відроджений, максимально він повторює всі ці контури логотипу старого клубу. Тобто ця історія також значима була для автоклубу «Монако». І з нагоди 60-річчя і так далі, там участь в цьому ралі беруть автомобілі не молодші 65-го року випуску. Нам зробили знов-таки виняток, що ми не брали. Ми там один запорожець нас виходить за рамки цього. Але нам зробили винятки завдяки знов-таки зусиллям Роману в основному. І зареєстрували і дали нам вже бортові номери 402 і 403. Це знакова подія. До речі, хочу пропонувати звернути увагу, що це перший раз ми презентуємо логотип. Він дуже довго обговорився на Фейсбуці, в нашій спільноті. Всі багато це хто. Перша презентація. Так, це перша презентація логотипу. Нам здається, вдалий. Ось унікальна можливість наших глядачів. Вони будуть першими, хто побачить публічно, так, вже масово цей логотип. Я бачу, що тут вісь крилата причому. І блискавки, символ Києва, це святий Михайло, так? І дата 1904 рік. Четвертий рік. Так що кияни можуть тепер чітко розуміти, що в них є клуб автолюбителів, і приєднуватись, хто десь тянеться до цього, бо рух ретро-автомобілів, він завжди приваблював людей, і дітей, і дорослих, і бідних, і багатих. Кияни можуть тепер гордитися тим, що ми маємо такий клуб.
А до речі, от, панове, якщо говорити про вас персонально, як ви прийшли до такого захоплення? Тому що хобі дуже багато різних, але люди, які вболівають автомобілями, доволі часто, ось я знаю, що жартома кажуть, що люди, які вболівають автомобілями більше, ніж просто на них їздять, це стає іноді рідніше, ніж сім'я, ніж дружина. Фотографії з автомобілями можна знайти значно більше, ніж з рідними, відео, як вони з ними працюють, також. І навіть якщо ти бачиш там в соціальних мережах таких людей, то їхня сторінка нагадує ось сторінку саме автомобіля чи автомобілів, а не сторінку людини, яка там живе якимось іншим життям. Як ви до цього прийшли? Ну, звичайно, відверто кажучи, ретро або той автомобіль, яким ти захоплюєшся, як хобі, ти його частіше миєш, частіше прибираєш, ніж робочий автомобіль, бо, як правило, це не перший, не єдиний автомобіль. Є таке розуміння, що сім'я часто навіть ревнує якби, так, до цього. Ну, але це друг, як пояснити, чому людина збирає марки чи сірникові етикетки. Це захоплення, яке дає тобі, як кажуть, в бізнесі рахуєш кожну копійку, а в хобі нічого не рахуєш. Так і тут. Не рахуєш час, не рахуєш гроші, не рахуєш сили свої. Це захоплює. І чим більше ти береш участь в виставках, в якихось змаганнях, тим більше ти заводишся. І моє, наприклад, моє захоплення почалося з того, що підросла донька старша, і вже стояло питання, як купити якийсь автомобіль. Коли вона радилась, який, я кажу, ну ви молоді, я пам'ятаю, мені ж хотілося якісь там такі нестандартні речі, нестандартні автомобілі, кабріолети, давай щось тобі пошукаємо. Як почали шукати, я їх шукав, знайшли. Знайшли автомобіль такий, ну і в результаті він моїм став захопленням, і вона вже інші також, ну, але також захоплюється спортом, автомобілями. Тому вже більше 10 років є декілька проєктів, які не все так робиться, як хочеться, в зв'язку з тим більше з подіями останніх 10 років. Ну, але захоплення, воно лишається захопленням. Я скільки себе пам'ятаю, стільки увлікаюся автомобілями, як мені казав мій папа, що мені було трохи більше 4 років, коли я перший раз у нього на колінках рулив саме таким запорожцем. Тобто у нас в родині був запорожець 966-й. Зараз я не пам'ятаю, якого року, але мені здається, що десь приблизно теж 70-х років, тому як його дали нашому дідусі. І потім до армії я займався професійно автомобільними гонками. Після армії на автозазі створив першу професіональну команду між СП «Автозаз ДЕО» і ТНК «Україна». І в 2000 році став чемпіоном країни по автораллі на автомобілі, опять же, на національному автомобілі «Ланос». Вот, поэтому ретро – це в крові, вообще любовь до автомобілів – це в крові, і ми продовжуємо просто всю жизнь двигатися в цьому напрямку. А, власне, якщо перейти до подій, так? Так. Наскільки це насправді важко підготувати команду до участі в такому солідному, в принципі, як кажуть зараз, рейтинговому явищі, події, яка відбувається, за якою стежить весь світ. Наскільки це важко, що для цього потрібно і наскільки це дорого насправді? Ну, дивіться, я зараз багато розмов у нашому житті. Це для нас така знаменна подія в житті. Важко від неї було відмовитись, бо цей шанс, здається, може навіть один раз. І з ким не поговориш, комусь хочеш довести новину, питаєш в першу чергу, а знаєте ви от якісь раллі світові? І ну, всі як один, жінки, хоч взагалі не займаються ніякими автосправами, вони, ну, Монте-Карло, ну, дехто Дакар. Тобто знають, це раллі відоме, це відоме на всю. Туди з'їжджаються неймовірно прекрасні машини в хорошому стані, цікаві люди, цікаві автомобілі. І тому вимоги такі великі. І знову повторюю, що Роман зробив неймовірну роботу, щоб нас там прийняли і зареєстрували. Тому скільки коштує? Коштує дуже багато, звичайно. Монако взагалі країна, вона також всі знають, що вона далеко не найдешевша. Важко було зібрати реєстраційні внески.
які вже були зібрані, бо вони інакше не реєструють. Зараз йде велика робота над пошуком все-таки партнерів, спонсорів. Тому звертаємося як до державних органів, до бізнесу. Ми готові робити якісь промо-акції, підстопи так звані, де показати максимально наших партнерів, наших спонсорів. Дуже дорого, але навіть якщо ми поїдемо, не знайдеться, умовно. Ми не хочемо про це думати, але умовно, якщо не буде в нас якихось суттєвих спонсорів, партнерів, ми, ну, все рівно ми налаштовані зі всіх сил поїхати в самих скромних умовах, але я думаю, що все-таки знайдуться люди, які хотіли, щоб ми Україну представили в гідному вигляді, а не так, ну, є. Це репутаційне питання, власне, репутаційне, в тому числі для української держави, я так розумію. Ми, так, ми написали вже листи всім, кому могли, від президента до міністрів всіх молоді, спорту, транспорту, інфраструктури. Тобто, поки що, до речі, відповіді жодної нема, на диво. Ну, сподіваємося, що все-таки достукаємося, що не завадить нам ні політична ситуація, ні медична, чи як екологічна ситуація, яка б вона не була. Там постійно повідомляють нас, що вони контролюють ситуацію також. Якщо буде якісь ускладнення після новорічні, то, звичайно, будуть перенесені раллі. Ну, але поки що все в силі, вони наголошують, що все буде в силі. Власне, про автомобілі хотів би трошки вас запитати. Знову ж таки, коли спілкуєшся з людьми, вони доволі часто, коли дивляться на ретро-автомобіль, коли дивляться на автомобіль, ті ж самі запорожці іноді, то вони кажуть, ну, насправді це вже не запорожець, це машина, яка складається з значно більш дорогих деталей, ніж він коштував, коли був запорожцем, наприклад. І від запорожця тільки корпус. Розкажіть про ваші автомобілі, наскільки це... Це дуже важке питання. До речі, ЗАЗ-965, от цього замечательного бежевого кольору, в яких ми зараз присутні, він один із найкращих в Україні. Цей автомобіль – учасник багатьох змагань, багатьох виставок, в тому числі конкурсу на весь мир. Був об'явлений конкурс «Інтернет». В інтернет-сіті щодо визнання кращого запорожця. І цей автомобіль – один із претендентів на перемогу в цьому конкурсі. І хочу додати, що цей автомобіль повністю автентичний. Повністю автентичний. Він відповідає своєму року виробництва. Більш того, коли ми отримуємо відповіді, хочу зауважити, пригадати, що один із знакових листів, який ми писали від імені клубу, це був ліст принцу Монако. І буде дуже, як би сказати... Буде мені яковіти, якщо ми приїдемо на Запорожця, а нас не зареєструють чи не допустять до ралі. Тому ми робимо все, що треба регламент, автомобіль повністю оригінальний. І, до речі, відповідь від наших мужевладців, розраховуємо, що вона прийде раніше, ніж від принца Монако. Власне, розкажіть трошки про амбіції команди. Ось ви домоглися, ви все ж таки приймаєте участь. І тепер розкажіть, на що ви розраховуєте. Не розумієте, коли нам дають бортовий номер 403-420, як мінімум означає, що є 403 автомобілі в нашій категорії. Якби. Тобто тут не йде мова про досвід нас як пілотів, штурманів. Тут йде мова досвід такого рівня змагань. Якщо там приїжджають люди, які вже не раз брали участь, тобто треба розуміти, що це не є гонки по вертикалі. Це не є там, що на швидкість заносить, це не рамні автомобілі. Там буде, навпаки, все з повагою до історії. Тобто дається конкретна хвилина старту і дається конкретний... Перший день ми будемо проїжджати 490 кілометрів, круг робити. Другий день 390 приблизно кілометрів, вже до Монако спускатися на південь. І там проміжкові пункти, точки будуть. І треба чітко в означену хвилину старт, і зазначено хвилину проміжкова і фініш.
раніше приїхали швидше штрафні бали і пізніше штрафні бали. І тут вже досвід, якби, якісь, напевно, що хитрощі є. Ми намагались також, Роман організовував деякі змагання по такому ж принципу, от коли ще рік-два тому, то по такому принципу. Ми десь там приблизно розуміли, що десь треба притормозити, десь треба підгазнути. Ну, ще раз, тут треба з повагою, шаною відноситись до цих автомобілів, до їхнього віку. І просто взяти участь, це вже для нас якби, ну, вершина на сьогоднішній день. Якщо ми з 400 когось ще й займемо якесь місце, ну це буде фурор взагалі. Звичайно, мріємо, звичайно, здається, звичайно, нам сниться, що ми десь там, грубо кажучи, перемагаємо. Ну, але треба розуміти, що також реалії, вони трошки по-іншому. Якщо ось цей пункт регламенту, про який ви сказали, що долучаються клуби, які вже раніше приймали участь в цих змаганнях, чи можна говорити про те, що ось якщо ви починаєте, то далі є перспектива подальшої участі вже як клуба, який долучився до цього руху, і також можна щорічно їздити в такі змагання? Ми на це дуже розраховуємо. Що цей крок буде перший і вдалий. Він по суті історичний. Ми це вже всі розуміємо, хто в темі, і запрошуємо. Ми хочемо знов таки як їхати туди. Ми хочемо зробити такий, бо старт сам починається не в Києві. Вони дають певне місце Валенс, і там буде старт. Туди треба добратися якось, так? І ми плануємо підтримати всі автоклуби в регіоні. От ми їдемо в сторону заходу, на західній стороні, от в Вінниці є клуб, Франківськ, Чернівці, Тернопіль, Львів. Ми хочемо всюди там бажано, якщо буде знов-таки допомога спонсорів, ми хочемо там робити якісь підстопи, зробити, щоб клуби вийшли, щоб популяризацію цього руху підняти ще вище. Щоб люди побачили, що попри всі негаразди є ті фанати, є ті машини, є ті автомобілі, які варті уваги, варті шани. Такої. Є історія. У нашої держави повинна бути історія. Ну і більш того, ви зараз творите історію. Це також дуже важливо. Тобто це той пункт, який буде вписаний в історію України, що український клуб долучився на українському автомобілі до такого всесвітньо відомого змагання. Тому хотілося б такою не ціною крові це зробити, а цивілізаційними методами, і що знов-таки нас почують, і ми готові віддатися повністю, нам головне участь. Вже інше там, зустрічі з принцами Монако і так далі, це також люди мріють про це, ну, але нам головне взяти саме участь, і щоб нас допустили, бо там буде певна дуже вимоглива комісія, щоб наші автомобілі доїхали тих 500 і 400 кілометрів, якби не було для них, це також випробування. Тому амбіції у нас, ну, як на мене, високі, ну, але ми не забуваємо про реалії. Панове, дуже дякую, що долучились до цього ефіру, і дуже дякую, що розповіли, тому що люди, які гарять такими справами, вони заряджають інших, навіть якщо не у вашій сфері, це приклад того, що бери і роби, займайся тим, що тобі подобається, і все реально. Ну, тобто, звичайно, не без складнощів, не без подолань, не без перешкод, але люди йдуть до своєї мети. Дуже дякую, що ви розповіли про свою мрію, і, власне, це, я сподіваюся, стане мрією не тільки вашою, а в принципі мрією взагалі і наших можновладців, і українців, які хочуть пишатись власною державою, і не тільки згадуючи щось, що було раніше колись там за Козаччини, за часів Київської Русі і так далі. Зараз теж твориться історія, твориться вона людьми. Тому ми хочемо пишатись далі своєю країною, тому ми повинні для цього щось робити або підтримувати людей, які це роблять. Я хочу обов'язково висловити вдячність телеканалу вашому, ЕКО-ТВ, які перші почули, відгукнулися, запросили нас, щоб знов-таки показати людям, популяризувати, бо досить прикро отримувати, наприклад, від радіо, яке, ну, це його тема, і вони сказали, що бюджет на 20-й рік закінчений. Ну, іноді навпаки, вони приходять через мрію. Коли людина робить те, що вона хоче, в неї починається виходити, тому що вона цим дійсно горить і дійсно з пристрастю до цього ставиться. Ми вам вдячні глибоко. Так. Дякую, панове, за те, що поділились своєю мрією, і сподіваюся, вона стане мрією і наших глядачів. До зустрічі, давайте розвивати своє. Лише так ми досягнемо успіху, коли ми будемо вкладатись в це, коли ми будемо підтримувати це, і коли ми будемо не говорити, що в когось щось не вийде, а робити все, щоб все насправді вийшло. До зустрічі.